Днями в Ізмаїльському історико-краєзнавчому музеї Придунав'я відкрилась виставка «Осінній настрій» з циклу «Времена года». Якщо говорити про статистику, це 32-я по счету виставка із цикла «Времена года» і 8-я осіння виставка. В 2010 году музей Придунави впервые начал проводить художественные выставки из цикла «Времена года». Осеннее настроение – это настроение, которое царит сегодня среди жителей нашего города. Умиротворенное, спокойное, наполненное прекрасными яркими красками. Гостями музею стали майстри пензля, журналісти, учні дитячої художньої школи, представники Ізмаїльського центру надання соціальних послуг та городяни. Цього разу в експозиції представили 33 роботи членів НСХУ та спілки художників Ізмаїлу. Несмотря на те, що осінню дні з кожним днем становиться прохладніше, і осінній дощ заставляє нас тримати зонт на поготові, мы ждем это время года, мы любим осень. Бессарабская осень, она необычная. Особо приятно отметить большинство работ новых 2018 года. Это что значит? Что для наших художников 2018 год стал творческим, плодотворным. Вперше в музейній виставці взяла участь вихованка дитячої художньої школи Аліна Чорна з роботою «Натюрморт з пташками». Її представила викладач Лариса Соріна. Была еще одна причина, почему мы обязаны были сегодня прийти, потому что у нас есть дебютантка. Я с удовольствием представляю нашу Алиночку, она очень талантливая девочка. Это мое первое участие в выставке среди именитых художников. Это неожиданно, то, что я участвую среди таких великих художников, это очень приятно, вообще неожиданно. У невеликій концертній програмі свої вірші про осінь прочитала талановита ізмаїльська поетеса Оксана Картельян. Юна вокалістка Анастасія Некраха виконала кілька музичних композицій. Картини, вірші, красива музика в стінах музею. Літо минуло, але в розпалі не менш прекрасна пора – осінь. Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Бессарабія ТВ.